Юристом у майбутньому бачить себе учасниця тренінгу Валентина Заянчковська. В її родині вона перша вирішила займатися адвокатською діяльністю. Обрала для себе цивільне право. Поки консультує родичів, вважає, що співпраця з центром безоплатної допомоги дає можливість практикуватись. Приймаю участь у правопросвітницьких заходах 2-го Миколаївського центру, допомагаю їм як і в організаційних моментах, так і дещо практикую з консультаціями, але я дуже хочу в майбутньому іще більше над цим працювати. Студенти, параюристи постійно беруть участь у заходах, які організовують центри безоплатної вторинної допомоги. Часто виїжджають з юристами-професіоналами у райони Миколаївщини. Я сказав би, що параюристи, коли беруть участь у різних районах і консультують, вони роблять просто супер справу. Чому? Тому що це молоді люди, які своєю чистотою, своєю професійністю дозволяють людині, яка до них звертається, довіряти їм. І я хочу щиро подякувати, тому що це дійсно супер молоді люди, які сьогодні ще навчаючись, дехто в юридичних ліцеях, дехто вже в юридичних вузах, але вони сьогодні вже стають практикуючими юристами. Молодь бере участь і в інших правозахисних проєктах. Один з них – «Омбудсмен плюс всеукраїнський». Ми залучаємо громадськість, представників громадськості до наших моніторингових візитів до місцевої свободи. І, відповідно, у нас дуже багато є громадських представників у Миколаївській області, які вже пройшли тренінг. І в майбутньому, якщо буде бажання пару юристів, також можуть пройти тренінг про національний превентивний механізм. Про дотримання прав людини розповідав параюристам і директор 2-го центру безоплатної правової допомоги. З якого часу наступає момент затримання, що кожна особа має право на адвоката, що як повинні діяти працівники поліції при затриманні. Ну і це дуже корисна інформація. Затримання по кримінальному провадженню, затримання в адміністративному провадженні. Також учасникам навчань організували екскурсію центром. Пара юристи подивились, як працюють адвокати, і отримали перші професійні поради. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.